Вітаю! Час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник. І про події середи від наших журналістів далі у випуску. Чергові антирекорди. За добу на Дніпропетровщині діагностували 109 нових випадків COVID-19. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше недужих виявили в обласному центрі – 85. Також захворіли жителі Нікополя, Новомосковська, Кривого Рогу, Павлограда, Вільногірська, Дніпровського, П'ятихатського, Солонянського, Петриківського і Новомосковського районів. Загалом з початку епідемії в регіоні понад 3,5 тисячі лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Ежедневное инфицирование уже за 80 человек. Это плохой прогностический признак. Меньше выздоровевших людей. Если раньше у нас было, ну скажем, примерно паритет, и мы понимали, количество инфицированных и выздоровелых было примерно одинаково, то есть мы как бы понимали, что ситуация стабилизирована, то сейчас у нас гораздо меньше количество выздоровевших. Это говорит о том, что у нас мы имеем большее количество активных случаев ковида. Активные случаи ковида говорит о том, что мы с вами начинаем заражать друг друга и принимать совершенно новые формы ковида, более активные формы, которые могут приводить к осложнениям. А Україна оновила антирекорд смертності від коронавірусу. За минулу добу хвороба забрала життя 76 українців, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше хворих у Тернопільській, Одеській, Харківській області та Києві. Загалом майже 3 тисячі нових випадків COVID-19. Ушпиталили понад 500 людей. Цей показник трохи вищий від вчорашнього. Зростання спостерігається другу добу поспіль, наголосив очільник МОЗ Максим Степанов. Загальна кількість хворих українців з початку пандемії – майже 163 тисячі. Біля 3 тисяч захворівших кожного дня, зростає кількість госпіталізованих. Сьогодні антирекорд щодо померлих. Зараз хотів би звернутися саме до людей, які знаходяться в групі ризику, тому що в нас більше 90% людей, які помирають через COVID-19, це саме люди, які відносяться в групу ризику, які старше 60 років та мають, як правило, мають супутні захворювання. Дотримуйтесь всіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Обов'язково одягайте маску, дотримуйтесь дистанції. Нове дорожнє покриття, укріплені узбіччя та бар'єрне огородження. На Дніпропетровщині стартувала реконструкція траси Н-11 Дніпро-Миколаїв. Наразі ремонтні роботи тривають на ділянці від Криничанського посту поліції до селища Софіївка. Дорожники знімають старе покриття і готуються до укладання верхнього шару асфальтобетону. Цьогоріч осучаснять частину автошляху довжиною майже 60 кілометрів. Всі роботи планують завершити до кінця 2020-го. Зверху траса Н-11 як на долоні. В око впадають кілометри розбитої дороги, багато одиниць техніки і робочих. Тут стартувала реконструкція автошляху Дніпро-Миколаїв. Роботи триватимуть на ділянці від Криничанського поста поліції до селища Софіївка. Ця автомобільна дорога побудована у 40-х роках минулого століття. Місцеві, кажуть, вже й не пам'ятають, коли її востаннє ремонтували. І донедавна траса була в дуже незадовільному стані. Тож нині з нетерпінням чекають, коли дорожники приведуть її до ладу. Погана, дуже погана дорога. Ну, правда, ну, дуже. Дорога не влаштовує. Яма на ямі. Дуже було важко добиратися, а особливо самі машини ламалися. До колесо. То ще ходова. Ну, ми бачимо, що буде вже скоро дорога. Надіємося, що це буде краще. Давно треба було ремонтувати. Ще годів 3-4 назад. У службі автомобільних доріг кажуть, після ремонту траса Н-11 Дніпро-Миколаїв отримає нове двошарове асфальтобетонне покриття по всій довжині у межах Дніпропетровщини. Його товщина становитиме 35 сантиметрів. На автошляху цілодобово працюватимуть 60 дорожників та півсотні одиниць техніки. На даному етапі виконуються роботи зараз по ділянці на лівому проїзді першої категорії довжиною 9 кілометрів 420 метрів.
виконуються роботи по фрезеруванню існуючого дорожнього покриття, яке потім ми використаємо для влаштування шарооснови із суміші фрезерованої обробленої вантажі. Ремонт дороги розпочали у 2017 році. За два наступних роки відновили майже 40 кілометрів дорожнього покриття. Цьогоріч планують загалом реконструювати ділянку траси довжиною у 58,5 кілометрів. У нас запланована реконструкція всієї ділянки, всієї дороги, яка становить 98,3 кілометрів, до кінця цього року. У цей срок буде вже реконструване дорожнє полотно, встановлене огородження, нова розмітка. У нас по кожному контракту встановлено терміни щодо гарантії виконання робіт. У службі автомобільних доріг, кажуть, відремонтують не тільки дорожнє полотно. Дорожники також укріплять узбіччя, зроблять водовідведення, влаштують бар'єрне огородження, нанесуть розмітку та встановлять дорожні знаки. Капітальну реконструкцію траси Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв у межах Дніпропетровщини планують завершити до кінця року. В'ячеслав Куліш, Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Предметів стане більше. З 2021 року в Україні стане обов'язковим ЗНО з математики. В Українському центрі оцінювання якості освіти кажуть, наступного року для випускників шкіл суттєво зміниться система складання зовнішнього незалежного оцінювання. Обов'язкових предметів стане більше, а тестування з української мови та математики матимуть два рівні складності. Зміниться і формат ЗНО з української мови та літератури. Випускникам нададуть можливість вибирати. Складати тільки українську мову або українську мову та літературу. А ще випускники зможуть за бажанням складати додаткові дисципліни за вибором. Марихуану на 1,5 мільйона гривень вилучили поліцейські у 51-річного криворожанина. Теплицю для вирощування конопель чоловік облаштував у власній квартирі. Під час обшуку правоохоронці знайшли у містянина 50 кущів конопель у горщиках, понад 5 кілограмів шишок марихуани, а також обладнання для її вирощування та добрива. Все вилучене направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження. Наркоділку загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі триває слідство та встановлюються особи, причетні до збуту наркотиків. У Кам'янському відбувся традиційний тенісний турнір пам'яті Михайла Анушкіна. Майже чверть століття він не лише керував великим промисловим підприємством, але й дбав про розвиток рідного міста. А ще Михайло Анушкін став ініціатором будівництва перших та досі єдиних у місті тенісних кортів. Із 1969 року на них проходять змагання. Сьогодні тенісний турнір носить ім'я видатного кам'янчанина. Цьогоріч він пройшов вже 51 раз. Деталі у сюжеті. Це кадри з документального фільму, який присвятили 100-річчю з дня народження Михайла Анушкіна. 24 роки він керував Придніпровським хімічним заводом, а паралельно велику увагу приділяв соціальному розвитку Кам'янського. Тому за його сприяння і наполегливості, окрім житлових будинків та шкіл, у місті побудували також спорткомплекс «Прометей» з тенісними кортами. Він же став і засновником тенісного турніру, який цьогоріч пройшов вже 51 раз, розповідає Григорій Нікіфоров і пригадує перші спільні змагання. Оставалось виграти нам два м'яча всього. А в це время заносит п'єдестал почету. І коли Михайло Прокофьевич увидел, перестав грати вообще. Руки дрожать, все. Такі програли ми сет, і потім еле-еле рішаючи виграли. На цьогорічному турнірі серед почесних гостей була і онука Михайла Анушкіна Світлана Колісніченко. Жінка розповідає, вона пам'ятає, як разом з дідом тренувалася та брала участь у змаганнях. Каже, навіть у 80 років він був сповнений життя і міцно тримав ракетку на корті. Дедушки уже давно нет, и очень приятно, что эта история несется через поколение. Ведь на самом деле когда-то кто-то там был, да, и кто-то создал там эти корты, построил при его, когда он был директором. А сегодня эту традицию соблюдают и растут поколения. И как бы очень, ну, нашей семье очень приятно, что его помнят и как бы несут это дальше. Для нас это огромная честь, потому что мы все чувствуем себя, что мы дети Анушкина в спортивном, в теннисном плане, потому что благодаря ему существует эта база, на которой мы все выросли.
На 51-й кубок пам'яті Михайла Аношкіна з тенісу приїхали майже 100 спортсменів-любителів з Кам'янського, Дніпра, Нікополя, Запоріжжя, Жовтих Вод, Новомосковська та Кривого Рогу. Змагання проходили у 4 розрядах – чоловіча та жіноча пари, ветерани та новачки і мікс. Серед учасників змагань і Тетяна Усікова. Жінка вже 8 років займається цим спортом і називає його інтелектуальною рухливою грою. Тут ни на секунду нельзя выходить из концентрации, постоянно нужно думать. Это игра стратегическая и интеллектуальная, это однозначно. Кто играл в теннис, тот знает. Любой тренер это подтвердит. На теннисному турнірі відзнака міського голови Кам'янського та управління молоді і спорту вручили кращим тренерам та тенісистам-ветеранам міста. На ветеранах держится все, тем более в нашем городе такой вид спорта, как теннис. Мы со своей стороны сделаем все для того, что такой вид спорта, как теннис, большой, развивался в нашем городе, чтобы наше молодое поколение, дети, юноши и молодежь добивались самых высоких успехов на всеукраинских соревнованиях и на международной арене. Переможці тенісного турніру пам'яті Михайла Аношкіна отримали кубки, медалі та грамоти. А головне, провели разом час та згадали людину, яка стояла у витоків тенісного спорту Кам'янського та жила і працювала з думкою про прийдешнє покоління. Альона Вітрова, Анастасія Васильєва, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 20 медалей вибороли на чемпіонаті України самбісти Дніпропетровщини. Змагалися кадети до 16 років, старші юнаки і дівчата та дорослі. Здобуток наших спортсменів – 24 нагороди, з них 8 золотих, 4 срібні, 12 бронзових медалей. А на додачу наші кадети посіли ще й третє загальнокомандне місце. Про це повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. Крім того, троє спортсменок виконали на чемпіонаті норматив майстра спорту. На турнірі також розіграли путівки на міжнародні змагання. На чемпіонат Європи до Болгарії поїдуть 7 представників області. Ще 2 юніорів відправляться до Сербії на світову першість. Це була остання інформація випуску. Бажаю вам гарного настрою та цікавого дня. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!